Щойно на своїх велосипедах вони здолали відстань від Львова до Рівного. А загалом за минулий тиждень вихованці велоклубу «Пролог Захід» проїхали майже 1000 кілометрів. Семиденний велотур Карпатами став для 11-разової чемпіонки України Ольги Шекель гарною нагодою підготуватися до майбутніх змагань. Зараз дівчина тренується в Італії та ненадовго повернулася на перепочинок додому. Проте найкращим дозвіллям вважає можливість осідлати свого залізного коня. У Франції будуть змагання 20 серпня. Багатоденка, три фідіор. Туди я готуюсь. Ольга стала єдиною представницею прекрасної статі у цій гірській мандрівці. Окрім неї, до Карпат вирушило ще 12 хлопців з 4-ї спортшколи та ДЮСШ «Колос». Мета така була – сплотити колектив рівненських спортсменів молодих, відпочити заодно, подивитися Закарпаття. Хто ще його не бачив з молодих спортсменів. Свій табір, розповідають велосипедисти, розбили в Яремчі. Каталися до Буковеля. Кажуть, погода сприяла мандрівкам. І нарікають лише на погані карпатські дороги, через які дехто повернувся додому з синцями та подряпинами. Впав в отбойник дуже сильно. Розкажи трошки, як це так трапилося взагалі, з якою швидкістю їхав? Швидкість 45,5 з горбіка і затормозив юзом. Але саме складні умови юні спортсмени вважають шансом перевірити свої сили і вже мріють про наступні поїздки. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».